прошу нашому гостю міністра Польща пану Роману Василенку. Слава Ісусу Христу! Шановна громада, у нас був свій план, як ми маємо вести сьогодні презентацію кафедри сакрального мистецтва, також книжка про спогади владики Павла. Врешті фільм про нього є, про це буде сказано. Але з огляду того, що події коригують наші дії з вами, я би хотів хвилиночку мовчання в дань пам'яті нашого приятеля, бучачанина, який багато вклав своєї праці для того, щоб Бучач міг бути якнайкращим, щоб Бучач, ці пам'ятки, які до нас дійшли з попередніх поколінь, щоб вони могли дійти і до наступних поколінь. Людина, яка мала виступати тут, так само, на цій виставці, бо зрештою з його ідеєю виставка була організована в цьому краєзнавчому музеї. Про це говорилося пару місяців ще тому, але, на жаль, його вчора поховали. І замість того, щоб він виступати на цій виставці, я виступав на його похоронах, над його могилою. Я прошу просто мовчки, молитву за нашого друга Михайла Станкевича. Христу, шановна Бучанська громада, сьогодні наша урочиста частина буде поділена складатися з двох частин. Перша частина буде про книгу «Незламний воїн Христовий». Тут приїхали автори з Івано-Франківська, які написали книгу, видали її, і також є фільм. І в першу презентацію фільму вже відбувалася в Франківську. Але ми не могли оминути місто Бучач, та як в цьому краї проходила життя владики Павла Василенка. Цими стежками він ходив, тут багато його знали людей, з якими спілкувались, де тут він проводив свою духовну працю. І хотів до слова надати, перше слово надати Вікторії Плахті, заслужений журналіст України, секретар Національної спілки журналістів, відповідальний секретар Івано-Франківської спілки журналістів, керівник проєкту, фільму і автор упорядник книги «Незламний воїн Христовий». Прошу вас до слова. Шановні пані і панове, слава Ісусу Христу! Тримаю в руках книгу «Незламний воїн Христовий». Справді, про воїна Христового, про людину, яка для кожного з нас і для прийдешніх поколінь може слугувати взірцем, як треба любити Бога, як треба любити рідну Україну. Людина майже 50 років за плечима мала священичині служби, і з них 20 років провела у тюрмах, в таборах. Книга і фільм одноіменні, вони приурочувалися до 90-ліття нашого владики, якщо би так дав Бог, ми його були б відзначали те 90-ліття у серпні місяці. І найгідніше пошанування пам'яті – це те, що записано чи у фільмі, чи в книзі. І в такому сенсі народилася ідея видати книгу і створити фільм. І хочу сказати, що книга вийшла з благословення архієпископа і митрополита Івано-Франківського УГПЦ Володимира Війтишина, який був, ви знаєте, прямим учнем владики Павла Василика. Працювалися над книжкою з одного боку складно, з другого боку легко, тому що він Павло Василик, владика Павло Василик, була та людина, яка
певно, працювала заради людей, щоб про неї і легко було творити книжку чи фільм. З іншого боку, складно, тому що охоплена дуже велика географія, охоплено широке коло осіб, тому що у книзі чи у фільмі є понад 40 спогадів. А географія вона в нас простягалася, можна сказати, від Києва і до Тернопільщини, Івано-Франківщина, Львівщина. Починаються спогади в книзі від блаженнішого Любомира Гузара, треба було з ним зустрітися, записати його спогади. Правда, так, він десь пішов нам на зустріч, і ми для того, щоб записати спогади, зустрілися в Браховичах біля Львова. Ми побували в Бурчичі, ми побували в Бариші, ми побували в багатьох районних центрах Івано-Франківщини, безпосередньо в Коломиї. Мені ще й так пощастило, що за час служіння у Коломиї Павла Василка я працювала тим головним редактором газет там же в Коломиї. І ще друге, що навіть вдалося якоюсь мірою, не знаю, як це правильно сказати, певно, поріднитися з його родиною. І моєму молодшому сину, Владика Василик, давав шлюб. І навіть якщо ви переглянете тут, побачите, там є на фотографії, коли, власне, він давав шлюб молодякам. В книжці я вже згадала понад 40 спогадів. В книжці є спогади Павла Василика. Є інші такі, знаєте, є наші авторські матеріали. Я думаю, що пан Роман потім скаже. Але разом зі мною над книжкою працювала Наталія Димніч. Вона каже, що уповноважує мене одну виступати. Я думаю, може, вона теж скаже. Доцент кафедри журналістики Прикарпатського національного університету. Тут вона стоїть, Наталія Дмитрівна, погляніться, покажіться. Ось. Ну, і завжди генератором ідей. Натхненником і десь меценатом лікар Степан Долик, от він теж тут, який свого часу зініціював фільм про владику Миколая Сімкайла, теж, ви знаєте, це учень був владики Павла. Ось. Потім зініціював фільм і, скажімо, профінансував один і другий фільм про владику Миколая Сімкайла і також долучився до видання цієї книжки. Тут дуже багато спогадів і мешканців Бучицького району, мешканців Монастирського району, з Бариша. Ми побували в тій хаті, де після вивезення, під час сумнозвісної операції Вісла, проживала родина Василиків. Ми поспілкувалися з родиною і, знаєте, ну, я кажу, знала про владику Василика не один рік, але коли ми працювали над фільмом, над книжкою, ми ще глибше зрозуміли, яка це була величина людина. Це був велич духу, це був незламний справді воїн і воїн Христовий, який своє життя поклав на служіння Богові Україні. І я могла би розказувати багато, я би не хотіла дуже багато вас часу задарати, якщо виникнуть у вас якісь побажання. Тут дуже багато вміщено фотографій, дуже багато. Тут два блоки фотографій. Блок кольорових, тобто сучасних фотографій, і блок чорно-білих фотографій, маючи з дитинства Павла Василика. Тут є спогади практично від його народження. І історія розпочинається з того часу, з його народження і до його останніх днів. Ну, книжку високо оцінили. Рецензентом книжки, знову ж таки, був архієпископ і митрополит Івано-Франківського ГКЦ Володимир Війтишин. І от нещодавно, буквально, то так просто співпало в часі, що наша обласна газета «Галичина» вирішила написати про книгу одного із завідувачів відділів, попала вона до рук. І він каже, ви знаєте, каже, я мушу це написати, тому що це є посібник для наших семінаристів. Каже, саме по цій книжці треба вчити їх, каже. І каже, ця книжка мала би бути як настільна книга і в них, і кожного християнина. Ось, нам дуже багато допоміг брат
роман Василик, брат Павла Василика, з фотографіями, особливо з того періоду, дитячого періоду. Знаєте, тоді в тих 40-х, 50-х роках то була рідкість фотографія. Нам багато допомогла Коломийська Чернівецька єпархія і, зокрема, тодішній помічник владики Павла, отець Олександр Селезінка. Він свого часу написав магістерську працю про владику Павла, і ми десь в основу книги поставили саме його працю. І ще багато людей, які долучилися до цього. Я щиро всім вдячна. Вдячна от Роман Лесів, ну, теж дуже багато допоміг. Він був, як, скажімо, як зв'язок між Івано-Франківським і Бучачем. Тому що десь добра частина життя минула саме тут, на Бучачині, владики Павла, а друга частина життя минала на Івано-Франківщині. Я вам щиро дякую, що ви прийшли, що ви не байдужі до такої потужної постаті. Дякую. Романа, я знаю, що ініціатором створення фільму і написання книги серед нас є присутній лікар за фахом. Він не за покликання, він дуже відома особистість на Івано-Франківщині, то не тільки на Франківщині. Це є двоюрідний племінник владики Павла Василика. І він за свої кошти створює фільм і видає книгу. Людина дуже інтелігентна, надзвичайно добра серцем. Я коли раз його побачив, ми ще зразу порозумілися і мали один до одного приязнь. Так ніби ми багато років були знайомі. І я би хотів, щоб він розказав більше інформації про ті сторінки, які писалися книга і видавався фільм. Це безпосередньо родичі, які хочуть якнайбільше зберегти про світлу пам'ять владики Павла. Шановна громада Бучицька, дуже приємно бути запрошеним. Вся наша група творча. Дякую вам. Дякую і пану Роману, і Василику, мого стрійку, і дякую я пану Роману. На рахунок ідеї написання книги. Пан Роман Василик, пам'ятаю, може 3-4 роки навіть назад, ми разом були в Коломиї і десь почали говорити, що здалося написати книгу. Пан Роман каже, я там Львів, підключаю Тернопіль, а я кажу, а я Станіслав. А я Станіслав. І отак воно виникла та ідея написання книги ще тоді в зародку, а от того року митрополит Володимир Війтишин попросив нашу творчу бригаду, ми вже працювали понад рік, десь півтора року над фільмом «Владики Колесі Михайла». Нас це дуже зблизило, нас це дуже зріднило, і настільки це все легко йшло, не так би одним помахом. Ну, рік минув. Що саме мене стимульнуло? Ну, все моє свідоме життя зв'язано було з Владикою Павлом Василом. Я десь, можливо, на 2 роки швидше почав вчитися на священника, як Микола Сімкайло, наш владика. Десь на 5 років казав мені митрополит Війтишин від нього, але я не пішов по цьому. Владика мене благословив на лікарську справу. Ну, Бучицький район, Бариш, це з дитинства, це близькі мені рідні землі. Тут ми збирали лікарські рослини. Тут ми проходили першу науку церковну, тут правилася служба Божа, так само, як і в мене в хаті, 18 років, як жив владика Павло Василик. І мені це близький рідний край, дуже такий історичний край. І навіть сьогодні такий хороший день, я себе згадав, як вже говорив мер, день Йосип Сліпий. Це 61-63 рік, разом мав владика Павло Василик можливість мати вчення. Чого спонукало? Спонукало тому, що людська пам'ять дуже швидко забуває поважних, потужних людей. І любов і вдячність дуже швидко проходить. І десь нас це стимульнуло. Ми це всі знаємо. Знаємо по відношенню до близьких, рідних, до чужих. І оскільки людина, а я так і в книжці записав слова, чомусь мені це так прийшло до голови,
людина, яка змінила світ. Ми її всі знали весела, жартівлива, ніколи нічого не нарікав, весь час сміявся, ніколи не зрозумів, чого весь час сміється. Це був захист. Я скажу, ззовні такий маленький, такий кругленький, а всередині кремінь. Його ніхто не міг схилити на якусь іншу стезю. Це людина, яка народилася, яка служила і Богові, і Україні. І тому так десь на пам'ятнику написано. Я служив Богу і Україні. Фільм і книга мали йти в парі, тому що це є крила одного птаха. А птах – це наш Володимир. І тому воно йшло в парі, і тому теж писалося легко, знімалося легко, ну, так, на піднесенні. Я дуже-дуже задоволений, дуже радий, що наша творча бригада, наша група могла це реалізувати. Це дуже мінімум. Про роботу, про життя владики треба вивчати, треба, щоб це були розробки наукові, не тільки там на рівні магістерського, це на рівні інших високих речей. Тому що ми повинні про цю людину пам'ятати, знати і цінувати. Інший момент, що я в даний час хочу сказати, що я бачу наступність. Ми бачимо владику Павла Василика у книзі, у фільмі, і є наступність Роман Василик у своїй творчій справі, слово творчу доробку. Це одна лінія, це одна родина, це має бути наступність і інших поколінь. Щиро вам дякую, що ви прийшли, щиро дякую, що нас підтримали. І ми бажали ще з паном Романом перегляд фільму. Ну, воно так нам не вдалося, але я думаю, що ми в Бучачі, може, будемо ще один раз, бо в нас є такі доробки, такі думки, показати наступність не тільки Андрея Шептицького, хочемо, Йосипа Сліпого, Владику Павла Василика, Миколи Сімкалю. І такий має бути ряд потужних людей і випустити аудіодиск або навіть і відео, щоб ми бачили, якого ми роду є. А ми роду є козацького. Дякую вам за увагу. Ось так фільм, якщо є, буде пару там моментів, що можна буде його придбати. Серед наших шановних гостей з Івано-Франківська, серед творчої бригади, приїхав режисер фільму, доцент кафедри журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Наталія Димніч. Ми дуже просимо її слово. Вона вже так звідносила, що вона не може таку особистість, яка стільки часу приділила, показала реальні сторінки, хроніку життя і творчості. Це їх заслуга. Просимо їх заслуга. Слава Ісусу Христу. Насправді дуже рідко виступаю, тому що після Вікторії Антонівни і Степана Степановича, які виступають дуже вичерпно, вже немає що сказати. Я тільки хочу наголосити на тому, що, як сказав Степан Степанович, такі поступки дуже важливі для нас, українців. Ми маємо мати моральні дороговкази. Ми не маємо зараз серед наших сучасників їх багато, тому ми маємо от те, що колись було, і люди, які вели Україну, які здобували цю Україну, які будували нашу державу своїм моральним, духовним подвигом, вони є дуже важливі, особливо для нашої молоді. Тому я вам просто дякую за те, що ви уважні до таких речей, що ви прийшли сьогодні на виставку, що ви сьогодні послухали про книжку, про фільми, і я думаю, що якщо таких людей буде більше, Україна наша постане з тієї руїни, з якої, на жаль, вона ще не може постати. Дякую. Ще є пані Ольга Ганжа, двоюрідна племінниця владики Павла Василика. Ми би хотіли надати слово Франциску Гарбенку. Слава Ісусу Христу! Дуже приємно, що ми зібралися, родина наша зібралася, хто знав Владику Павла нашого.
Що я можу дійсно сказати після цих слів? Завдячуючи нашому брату Зибрадну, Вуйкові, родині нашій, ми разом над тим питанням думали, як це зробити, всі підходили творчо до цієї книжки, до цього фільму. Насправді, дитинство наше проходило тут. Я родом з Бариша, проживаю в Івано-Франківську зараз. І дійсно, з маленького дитинства ми завжди були задіяні підпільно ходити. Дуже було важко, дуже були важкі часи, але ми йшли і досягнули своєї мети. Завдячуючи нашому покійному владиці Павлу Василку, він нас навчив багато, ми багато взяли з цього. І дякую Господу Богу, що на даний момент моя дитина мій син вчиться в Папському університеті, теж пішов свідами нашого владики, де зараз навчається вже 10-й рік. Ну. І дякую Богу за все, дякую Богу нашому владиці і вся родина завдячує, що він нам дав таку дорогу, Божу дорогу, і всій родині, і всім в нашій Україні. Дякую за все. Дякую, що ви разом з нами. Шановна громада, зараз попросимо до слова міського голову Йосипа Михайловича Осіпана. Скажемо декілька слів про владику пана Василя. Слава Ісусу Христу! Шановні бочачани, шановні дорогі наші поважні гості із Львова, Івано-Франківська, Тернополя. Перш за все, хочу всіх вітати вас тут, на нашій старовинній бучицькій землі, в цьому гарному краєзнавчому музеї, де ми сьогодні маємо такі дві гарних події. Презентація книжки про владику Павла Василика і виставка ікон. Ну, знаєте, що виставку ікон ми завдячуємо нашому землякові, професору Львівської академії мистецтв, народному художнику пану Роману Василику. Я щиро вдячний йому, що він не забуває свої терени, що не забуває нашу Бучанщину, а згадує і все для неї щось хоче зробити добре. Я знаю, що відбулася така виставка ікон вже в Тернополі, планується Івано-Франківську, не залишиться для Львіву. Ну і всі мережі такі попадає в місто Буч. Незвичайно приємно, що ми дійшли до такого рівня, а це завдяки пану Роману. Я щиро вдячний, пане Роман, що ви не забули за нас, приїхали сьогодні цією виступою, і наші люди зможуть побачити. Щирі слова вдячності хочу сказати пану Степану Вікторії, всій делегації з Івано-Франківська, що презентація книжки про владику Павла Василика проходить нас в Бучачі. Ми всі добре знали, пам'ятаємо владику до сьогоднішнього дня, і нам це приємно, що іменно презентація книжки проходить в Бучачі. Я думаю, що кожна бучицька сім'я з гордістю хотіла б мати цю книжку, як настольну книжку, в себе вдома. Ця книжка мала би бути в наших дитячих садиках, наших школах, наших будинках культури. Я думаю, що так станеться. Хотів би подякувати вам, пане Романе. Хочу подякувати всім вам, хто сьогодні прийшли, що ми маємо можливість бути під час цієї презентації і виставки ікон. Хотілося, щоб сьогоднішній день, все сьогоднішнє дійство вам запам'яталось, і ви завжди згадували про ці хвилини, проведені тут сьогодні в Бучицькому краєзнавчому музеї. Дякую всім. Молодшого рідного брата, владики пана Василика, пана Романа, який приїхав до нас зі Львова, який дуже багато старається для популяризації цього імені. Він створив багато, зібрав великий матеріал, фотоархів, листи, і далі працює над спадщиною владики. Будь ласка, розкажіть більше. Шановне панство, я з радістю так само поділюся своїми думками з приводу владики Павла. І навіть буквально не пройшов тиждень часу, до Львова приїхала доктор історичних наук з тієї Могилянської академії, професор, яка читала для львів'ян, для наукового кола львів'ян, про історію підпільної греко-католицької церкви захід усього України. Це було цікаво слухати особу, яка ніякого відношення до нашої конфесії не має, яка до Галичини ніякого відношення не має, сама родинка Черкащини. І вона просто як класичний науковець
просто сиділи в архівах, черпали ці документи. І це здавалося дуже сухий, можливо, навіть і не цікавий, бо ми це все знаємо. Але факти, конкретні факти, факти, які базувалися, як тут на цій книжці ми говоримо про спогади тих, які знали, які любили Владику Павла, які його шанували, які, зрештою, користувалися його послугами, які вінчав, хрестив дітей і, зрештою, впроваджував останній путь людей. Тобто ми були залежні від нього. Але там в спогадах, тих, власне, спогадах, я би не сказав спогадах, в тих документах, це були, власне, доноси на Владику Павла. Вона рилася в архівах КГБ, і ті всі документи вона виносила на світ. І ви знаєте, багато зараз нас говорять про людей, які були в підпіллі. Всі були незалежно від того, кожен має свою вагу, кожен має своє значення. Але деколи забувають тих, про тих людей, які мали виняткове велике значення в вигляді нашої церкви з підпіллі, які дійсно не боялися, які сміло заявляли, які знали, якщо треба буде третє сісти і третє сядеш. А вони діяли. І таким був Владика Павло. І власне з тих доповідей, яка не знає ні Владику Павла, хто він такий, як він там діє, як він бігав по наших селах, які його пригоди з тим переодяганням і так далі. Ну цього не знала, звичайно. Вона знала мертвий матеріал цих доносів. І як там писалося, і як на підставі тих доносів, знову ж таки були звернення КГБ Київського до Тернополя, до Івано-Франківська, до Львова. Що у вас там діється? Там діють такі-то особи, а ви нічого не, нас не інформуєте. Ну, треба віддати з гумор наших тих КГБшників, які були в Львові, Тернополі і Франківську, які написали, каже, а він нас не проживає. Він дійсно Владика Павло був прописаний в Хмельницькій області. І відповідно доносить, що це не наш громадянин, тобто він не наш мешканець. І в тому відношенні, але це було, це зафіксовано. Це матеріал так само надзвичайно цікавий. Мені було дуже, дуже цікаво, направду цікаво самому, бо це було щось нове для мене. Нове для мене тих, хто писав, вони потім багато з них перекинулися в нашу церкву. Багато людей, які були чиновниками, які потім і владу бігли, в нашу ж владу. А це конкретні люди. Ясно, що Бог їм суддя, і ми їх не судимо. Але вони дійсно так само є. І це важливо, щоб кожен розумів, що кожен поганий вчинок, він все одно колись вилізе. І я, власне, говорячи зараз так плавно, переходячи до нашого другої справи, це презентація виставки, хотів би сказати, що, власне, в цій книжці, якщо хтось подобає собі, там я даю там таке, якби, свої так само спогади, що я став художником, став зрештою іконописцем завдяки Владики Павлові. Владика Павло прекрасно малював. Як він вийшов перший раз з тюрми, мені було 10 років. Бо коли забирали тата і брата, я мав народитися. Я ще навіть не народився, мама зі мною тікла на готичну в ліс, тому що після того, як забрали їх двох, сказали, що буде конфіскація, і вас заберуть, вивезуть собі, мама в положенні, то очевидно, що по дорозі просто померла. І вона втікла. І коли вони прийшли, то я не знав батька, не знав брата. Єдине, що по братові я знав, бо він висилав на всі наші свята. Різдвяні, великодні, маленькі, на такому зошиті, з зошита, квіткового, відкритки, як ми називали. Листівки святочні. Як нині їх пам'ятаю, на жаль, вона не збереглася, бо у нас все були облави, і практично останні облави в 85-му році вже за Горбачова. І все забиралося. Всі тому сказали, що фотографії практично рідкі, що ми могли десь щось зберегти. То десь через брата власне Володимира, ми там щось трошки назбирали. Дальше нас було. Тобто це не так було просто. Я фотографії батька має тільки з тюрми. Тобто ту архівну фотографію. Бо все було знищено. І коли він приїхав, він зразу почав, крім своєї душпастерської діяльності, натягував на полотно на підрамники, розварював клей,
щось там в фарбі. Для мене це було для дитини, 10-річної дитини, яка ніколи не бачила фарб, ніколи не бачила вільців. В які там вільці, якби в нас вся якась копійка була, мама висилала в тюрму одному і другому. І він побачив, що я до того, якийсь менше, я цілий час, коли я стою, нюхаю той запах терпентини, олії, запах клею, воно дуже такий потужний запах, художники знають, пахне вся хата, як моя мама казала, сваділа. Але, власне, він малював в образи, можна казати, ікони, ми собі в народі казали образи. І, як правило, вони були якогось такого, я би сказав, на ознаку власне, терпіння. Христос, бичування Христа, Христос тривневому вінку, розп'яття. Якщо Богородиця, Богородиця була, вона вистачить, по-моєму, і є покрова, але на розбурхане море, знаєте, як наша та держава, наша країна, розбурхане море, і Пресвята Богородиця стоїть і спасає той люд. Я їх зберіг, і вони у мене. Ці ікони по людях трошки щось зібрав, і я ми ще може коли щось зробимо таке по ньому. Там навіть є, як він в тюрмі малює, намалював портрет священника Закарпаття Биндаса. Він от так само олівцем на такому маленькому листочку зробив, і це мій Ласло Пушкаш, відомий мистецтвознавець, богослов, священник, художник, який вислав мені з Будапешту. Каже, бо цей Биндас він передав. Ну а Пушкаш, знаючи, що я його рідний брат, передав мені цей рисуночок. І відповідно, коли я вже поступив в Ужгород, він прийшов до мене з таким, вже як вернувся з тюрми з другого поселення, з другої тюрми, вернувся і при такому згортку тканини приносить до мене формат, десь таке А3 формат. І каже, Роман, ти не зможеш зробити копію? І розгортає. І 17 століття реєстрація. Каже, мені так цілий час, якщо хто знає Миколичин, вона висіла в його кімнаті на чільному місці, знову ж таки до останньої обла в 85-му році. І така історія, так що я завдячую владикові Павлові з тим, що я стою тут перед вами, презентую кафедру сакрального мистецтва, ікони, зокрема. Якщо ходить, я би хотів, власне, нині хрестовопоклонна неділя. І я стою, ззаді мене хрест. І на хресті зображення тих людей, які своє життя віддали за те, щоб ми з вами мали дійсно достойне людське життя, так, як живуть люди в Європі. Не щоб ми загнали були в ту 300-літню то ярмо, щоб вивезти нас того. І ці хлопці, молоді хлопці, яким жити. Багато, я знаю, майже багатьох історію, бо робили каплиці для одного, який викладав в сільськогосподарському інституті, мав 28 років, мав одружуватися, мама поїхала на заробітки, щоб купити йому квартиру у Львові, бо жили в нецгрудках, і на ті гроші ми побудували каплицю йому. І власне, це люди, які дійсно, каже, як ти хочеш йти за мною, візьми хрест свій. Оці хлопці не побоялися. І зараз такі хлопці стоять там, як говорив отець на літургії, там на передовій, і так само ходить своє життя. Я би хотів просто всіх нас з вами, бо вони практично, так само, як Владика Павло, не боявся. Він не боявся, що може третій раз посадити, що мог. Він просто працював, і він глибоко вірив. Як Йосип Сліпий, тут, до речі, я цю книжечку хочу подарувати для мера міста, не знаю, може він просто для ознайомлення, не маю багато, на жаль. І там є Йосипа Сліпого слова, і там є Йосипа Сліпого цікава власне, думка з приводу сакрального мистецтва. В книжці спогадів Йосипа Сліпа два рази згадується, навіть три рази згадується, Йосип Сліпий особисто згадує про Владику Павла, про його діяльність в тюрмі, що він не боявся і там правити літургію, що прийшов Владика Павло, не Владика, священник Павло і сталося людям. Це говорить Йосип Сліпий в своїх спогадах. І, власне, якщо ходить, я знову про віру таких людей, про таких титанів, я би сказав. Бо коли Йосип Сліпий вийшов в вільний світ і почав діяльність свою, він почав будувати університет. Український католицький університет в Римі. І то коштів він не мав собі, він прийшов до німців. І каже, ви такі всякі, ви розбомбили мені в 39-му році мою семінарію в Львові.
Кошти я вимагаю у вас, щоб ми дали кошти на будову університету. Тобто він мав харизму, і університет, і влада Німеччини, Бундестаг, виділив кошти. Це люди тутушні, які вміли, як Йосип Сліпий зайшов до начальника КГБ в Києві, став, тунисів стали. Тобто він своєю харизмою, він міг себе поважати. І вони боялися людей, які мали глибоку віру. І коли владика Павло так само казав, владико, то нереально, пропоную, ідіть, підпишіть з ними і працюйте в церкві, майте. А він каже, це розвалиться. Він вірив, що це розвалиться, система розвалиться, що здавалося, така потужна річ. Америка боялася, а він не боявся. Шановне панство, я вважаю, що кожен з нас є частина великої вселенної. Просто якщо ми в це повіримо, все перед нами, дорога відкриється, всі перед нами. Я хочу просто на тій оптимістичній ноті побажати вам всім якнайкращого. Скоро будуть свята, тут є хрест, там десь має бути моя ікона Воскресіння Господня. І в будь-якому випадку жертва є для життя. Я хочу побажати вам всім всього найкращого. Щастя і радості. Але владика Павло був ще не тільки вів мануалом. Але знаєте, він ще і добре розбирався в лікарських справах. Та знає. Я так з місця. Ну, ми всі збирали лікарські трави. Тому що зараз іде купування книги. Але потім буде друга рожена про ікону, бо це якраз один з записувачів книги про Павла Василика, який багато органів КГБ його... Є багато, я б хотів, шановне панство, ми маємо тільки дуже мало часу. Справа в тому, що я би попросив, бо тут стоять багато людей, які дійсно є дописані. І ми домовилися, що виступаємо тільки коротко, пару-троє чоловік, бо не всіх. Почнуть ображатися. Але вже пан заявився, ну тоді нема сенсу. А я тільки так скопав всі. Та ще наскільки я знаю Владимир Павловича Ілика. Бо я так і пан Степан, так? Можливо, і той час також я проходив агітацію. Значить, що я мав бути священником. Ну, але так не сталося, навіть поскільки вам приїжджали. Але то було ще скоріше. Як дійсно Володимир Війтешин, і Микола Сімкайло, і другий. Але наскільки я знаю владику Павла, бо я його пам'ятаю, коли він вийшов другий раз в Чорнобиль, був дуже... виглядав такий, знаєте, як з Чорнобиля вийшов, і моє враження таке було, що десь він ніби в якомусь карцері був, щось таке, знаєте, такий був зморений сильно. Але він, крім того, що от сказав пан Роман, він добре розбирався в лікарських рослинах. І в музиці. В музиці, але в лікарських рослинах, тому що він збирав добре. Ми ходили збирати, він збирав лікарські рослини, і він багато таких рецептів знав, що там болить то голова, треба такої трави, треба такої трави, бо колись так. Навіть не було так, як зараз є, що на кожному разі є аптека. І він тому, то він такий був, що багато розбирався. І ще також, наче з їдою, він, знаєте, багато робив так, щоб їсти такі натуральні продукти. Він, бувало так, що він заказував наперед, що мені, я буду тоді і тоді, я би хотів квашеного борщу. Він то постійно. Або навесні кропиву, салат з кропиви, ще там грибних трав. От він був такий. Ну і крім того, він був не тільки незламний воїн Христовий, а він був незламний воїн України. Знаєте, його проповіді дуже часто, то якраз тих проповідей, які він говорив, було про майже все, що було про Україну.
І він не боявся тоді, і владу навіть деколи зачепити, от, хоч він знав, що то небезпечно. Що то небезпечно. Ну, добре, дякую. Дякую. Гарний виступ. Тепер я би хотів сказати, переходимо вже перейшли до другої частини, до відкриття виставки. Сьогоднішня виставка – це виставка викладачів та студентів кафедри сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв, яку очолює пан Роман. Я хотів сказати про пана Романа. Він заслужений діяч мистецтв України, народний художник України, професор і засновник єдиної кафедри на Україні, яка існує по сьогоднішній день, де його студенти звертають і вивчають ікону. Але ви знаєте, ми коли відкриваємо виставку ікони, напевне, як і перший раз, коли 28 вересня 2014 року в Арбові те відкриття ми починали з молитви. Напевне, треба було продовжити ту традицію, тому що буде ця частина, яка буде пов'язана більше з Богом. Напевне, читаємо вообще наш Бог родить це діло. Будь ласка. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Дуже дякую за молитву. А тепер хотів би перейти в таку частину, як вчитель і учень. Колись малолітній хлопчина, який бігав по соніж по селі Двариші і мав схильність до малювання, і в те село приїхав молодий викладач Мар'ян Васильович Ментус, який взяв його за руку і привів в перший клас художньої школи. І з тих перших уроків, і з тих перших кроків в мистецтво, з цього маленького бучача, пан Роман, скажу образно, вийшов на говерло українських Карпат, де на ниві мистецтва показує високі зразки свого мистецтва. Але так, як тут присутній Емельян Васильович Ментус, який завжди захоплювався творчістю, і коли під час розмови згадувалося ім'я, він завжди радів за свого учня. Обидва село чолі, але приязнь і любов, і повага збереглася на сьогоднішній день. Будь ласка, Емельян Васильович. Слава Ісусу Христу! Шановна громада Бучача! Тут мене вже відрекомендували. Це було в 60-му році, я мав завдання відкрити першу школу на Україні в маленькому районному центрі. Мені приходилось дуже багато їздити по селах, були Двариші і так далі, таке велике село, гарне, тому що я збирав учнів і відкрив цю художню школу. В маленькому районному центрі. Доля і вона ще живе, ця школа, хоч вже десь в самому місці. Так кидали, як марком пеклі. Але ще є. І я до сих пір ще живу. Хоч не працюю вже там, але мені приємно, дуже приємно, що наш учень досяг таких вершин. Образ творчого мистецтва, являється професором, заслуженим діячем образ творчого мистецтва. І дуже приємно, бо я часто зустрічаюся з ним, коли буваю у Львові, то я йду туди як до себе додому, до рідного сина, фактично.
Бо всі діти, які вчились в нас в художній школі, я їх чужими не вважаю. Це мої діти. Значить, я вніс щось там і в них. Їх і навчив їх рисувати, малювати. О. І таких є багато. Я горжусь цим, що наш випуск, особливо перший випуск, то виключно всі стали, пішли по цих сходах мистецтва і досягли величезних успіхів. О, для прикладу є пан Роман, тепер Іван, то ще у Тернополі є архітектор Нетреб'як, то за його проєктом побудована зарваниця. То я горжусь, бо це моя дитина робила. Тобто мій учень. У Львові професори, декани і так далі. Всі вони викладають. Навіть в Академії мистецтв там є мої учні теж. Так що я горжусь цим, що є такі люди, що вони працювали, а без праці, без зусилля і любові дано Господом Богом цей дар не впутав. І я щасливий, що вони є. І я ще живу, я їх бачу. О, скоро цього, правда, не буде, але пам'ять за них у мене останеться. І я останусь теж, очевидно, як такий. Так що я дуже вдячний, що зібралась тут громада Бучача. Переважно мене так всі знають, тут у Бучачі. Бо більше нема. Тільки я. Ну таке мені дали, та я виконав ці зобов'язання. Бо я сам теж вчився там у Львові, по сусідству художній інститут, і рядом вже художнє училище імені Труша. Мене запрошували там теж поступати в цей інститут, але на той час то не було можливості, бо так, 5 років училище, 3 роки в армії, це вже 8 років, а ще там 6 років вчитись, то я вийду вже старий. А так лишився молодим. Та й добре, що я так зробив. Відкрив ту школу і результати є. А результати, то вони всі порозкидані. В Росії, і в Америці, в Канаді, і в Німеччині, в Франції я не пам'ятаю. А вже багато є. І в Бучачі, і в Тернополі, в Чортові, в кожному місці хтось є. Так що я дякую вам. І дякую, що ви прийшли. Я з вами познайомився, ви зі мною. І на цьому всього доброго. Знаєте, що ці зустрічі ті Христос, які приходять Тернопіль, Бучач, Івано-Франківськ, Косів. Це треба завдячувати добрим друзям пана Романа. А це є вихідці з Бучача, які дуже шанують творчість пана Романа. Це є два брати, рідні брати, Михайло і Антон Лучки. Вони є меценати, вони підтримують його і хочуть популяризувати творчість нашого земляка. Я думаю, тут є Михайло Лучка, який би розказав декілька слів про свого доброго товариша. Пане Михайло, будь ласка. Недалеко йти. Нічого, чекаємо. Дочекаємо вже, так. Ти хочеш, щоб я про Василища казав? Я так і буду на відміну від твого вчителя, бо вчитель про себе казав, як ти вчився. А я скажу, я тебе знаю роки, так? І багато, більше того, це просто це не рядова людина. Це людина, яка багато чого зробила. Він справді, оце, що говорили, то він відкрив кафедру іконопису. А фактично це була перша в Україні. І він її зробив першу в Україні. Це велике діло. Більше того, він ще одну річ вміє.
він сюди набирає справді порядних людей. Бо, до речі, в багатьох, навіть нинішніх вищих учбових закладах, то там багато беруть за гроші. І щось при той когось там просовують. Хоч, до речі, один наш друг спільний Вакарчук, то він, слава Богу, зробив, що АТО зробили. То там вже почали йти більш-менш нормальні люди, які добре вчаться. Але тут ті всі, що йдуть до нього, це і ті, що справді вміють малювати ікони. Інша справа, я не знаю чому, але в нього чомусь більше дівчат вчиться, ніж хлопці. Це так є, це відповідає істині. Жінка моя так само питається, чому. Вона і мене питала, чому ти стоїш. Але я не бачу, в тому може бути якась інша причина, яка не пов'язана особисто з тобою, а пов'язана з тими, кого ти береш вчитися. Більше того, я вам скажу, що в нього, я не знаю, чи зараз є, бо я просто останнім часом я не дивився, але в нього дуже багато є іноземців. Пам'ятаєш, там вчилися китайці? Ні, вчилися французи, з Бразилії, з Фінляндії. Ну так. Тобто не українці, це Франції. Колись ми їхали в Францію вчитись, тепер з Франції їдуть нас вчитись. І що, до речі, що про щось говорить, чому я так устою? І тому ця виставка, вона про те, подивіться, тут 80% ікон намальованих дівчатами. Я вам серйозно, це перебільшую. Якийсь мірі так. Але я все одно готовий його поздоровити з тим, що він той. Він, добре, що я його вмовив зробити тут виставку, бо йому, до речі, намовляли, щоб він привіз з Тернополя прямо зразу до Івано-Франківська. Було так чи ні? Я вам скажу, що уявіть собі, що така кількість робіт, це б авто легкове не поміститься. Це треба бусик. А де я його візьму? А мені поміг. До речі, той, що його привіз, то мій водій той вагон. Так само Бучич, похований на цвинтарі на Федорі, його дідень прадіди. Так що той. Так що я ще раз, я все-таки бажаю, щоб ви подивилися. Бо це, що ви слухаєте, це половина справи, а то, що подивитися, це, повірте мені, це важніше. Все, дякую. Дякую. Раді, що стільки прийшло багато відвідувачів привітати і авторів книги, і пана професора з виставкою. Хотів би побажати їм творчої праці, натхненної творчої праці, тому що як одні, так і пан Роман возвеличують історію України, вписують літопис, знані імена, які можуть бути прикладом для майбутніх поколінь. Своїм талантом пан Роман щедро ділиться з молоддю. Він, напевно, вже виховав більше тисяч молодих спеціалістів, які вже працюють в різних країнах світу і показують талант українських митців. На завершення хотілося б побажати здоров'я, творчої наснаги і плідних років праці. Хотів би ще сказати, щоб ви сказали напослідок свої слова. Шановне панство, ми дійсно ще чекали отців з церкви Веселян, але щось там сталося, що ми могли бути, обіцяли 100%, що прийдуть. І тому ми навіть із молитвою не спішили, думали, що буде отець і очолик молитву. І ми почали десь молити, але потім, коли ми побачили, що щось не виходить, тому у нас так вийшла трошки така певна ситуація. Але я би хотів, ми тут маємо на виставці більшості ікони. І дійсно, є ікони намальовані в різні часи, в різні ситуації. В тому числі тут стоїть наша одна із випускниць, вода, які роботи, так само ці скінці є, які мають кожен свою історію навіть. Практично ці ангели, небесні сотні, які тут є, створені, це є фрагмент. Бо в цій групі було дійсно 12 дівчат. 12, здається, Оля. 12 дівчат. Ні одного хлопця. І тут раптом хлопці гинуть на Майдані. Це лютий місяць. І вони мали інші завдання, курсову роботу. І вони раптом всі роблять, власне, якби ангелес, небесні сотні. І тут ми їх не всіх поставили, бо просто місяць не вистачає. Вони вже експонувалися, до речі, в Варшаві. Багато речей тут з цих робіт є експоновані і в Польщі,
по Самбірщині був цей каталог, який тут є, який я дав на руки мера міста. Це сам виставки Самбір, і ми там зробили, бо там якраз на титульній сторінці є ще самбірська жертворна ікона, яку я малював, яку я подарував для Самбіра. А є тут роботи, які є пара проєктів. В даному випадку так само дівчина зробила проєкт. Одна з перших, не одна, так, одна з перших випускниць, Дер'янко Наталя, яка зараз в Дніпрі живе. Дипломна робота, і це проєкт дипломної роботи, а виконана вона в Парижі. Це її вітраж для церкви, для Франції. Тут роботи більшості це є ті курсові роботи, є пара дипломних робіт. Але в основному наші дипломники роблять на об'єктах, тобто розписи, мозаїки, фрески, вітражі, зграфіто, тобто монументальні речі, які на виставки не возяться. Тому що вони безпосередньо зв'язані з стіною, з об'єктом. І в нашому рідному Бучачі є так само фрагмент наших робіт, виконані на об'єкти. Це є каплиця, де проживали сестри. І там, власне, ці розписано нашими студентами. Зрештою, один з них вихідець навіть міста Бучача, Лось, Ромко, Роман Лось. Лосів навіть не тільки в Барші, і в Бучачі багато. Я би хотів сказати, що роботи робилися не і в славному місті Бучачі, і в Києві нашими студентами, дипломні роботи, і навіть в Харкові. Для митрополита Ісіченка, автокефальної церкви, відомо, якщо хто там знає, якщо слідкує за політикою, то він дуже такий активний, такий виступає за українську церкву, за українську державу, і дуже його власне хвилює ці всі процеси, якщо йдуть так, як повинні йти, за що ми боролися. І він це дуже активний. Ми для нього в Харкові так само зробили пару дипломних робіт з нашими студентами. І, тобто є в багатьох. В Польщі дуже багато є так само внучки і для васильян наших рідних. В Польщі це Кенчині, далеко в Венгужові, на півночі, де є наші кучні поселення українців. І там є згромадження цих васильян, і для них ми робили і ікони, для їхньої, для церкви. Тобто є багатьох об'єктів. Це просто якби частинка нашої діяльності. І ми просто про неї хотіли з вами поділитися. Я дуже дякую. Дійсно, місто Бучач, зокрема мером, зокрема Віталіком, зокрема Романом, мовою, де він там Рудницький є. Тобто дуже багато є людей, які дійсно так своєю працею, тепер всі музейники, музейні дівчата з моєю землячкою включно, яка працює в цьому музеї, які дуже багато докладались, коли ми привезли ці роботи, вони так. Знаєте, жертовно посвятилися цій праці, бо це не легко повісити, але це тяжке, до речі. Ця річ багато важлива. Ми взагалі думали, що може, не вдасться її взагалі заекспонувати, бо ну, немає можливості тут. Ви бачите, пригинаються трубки. Все так бачено, на щось таке делікатне. А це все дошки, вагомі, важкі. І я хотів би всім подякувати за те, що у нас гарно, це місто Бучач. Ці не дуже теплі дні, а гарно пригріло. Всім вам дякую. Всім хочу ще раз побажати всього найкращого. І прошу насолоджуйтесь, дивіться. Я хочу сказати, що всі, хто приймав участь, тут є Вікторія Дописувачі, тут є працівники музею, і вчитель, голова міста. Всім вам благає і благає літа. Дуже вам дякую. Тут є книги, які можна придбати, і є відеофільм. Хто має бажання, може підходити до представників, які приїхали з Франківська, щоб придбати літературу. Тобто ви вже ясно, що ви маєте так само приходити в жовті. І так само, що такі будуть мене. Прощаємося. А що тут? Прощаємося. Я не знаю.
Петрович.